Гадяцький письменник і краєзнавець Іван Чайка над книгою працював 10 років. У ній мова про події в Україні у перші роки ХХ століття. Сам автор розповідає, хотів відтворити правду тогочасного сільського життя у Гадяцькому районі. Описав боротьбу людей за волю у період Української революції 1917-1921 років. Для цього Іван Чайка зібрав спогади жителів того краю. Ідея написати книгу в автора виникла давно. Упродовж усього життя він займався краєзнавством, викладав у школі історію. Побачив, що події, які відбувалися в нашому краї, в яких брав участь і особисто Парфентій Галауза, головний герой книги, вони раніше висвітлювалися неправдиво, тенденційно, на зразок радянської пропаганди, і вони посіяли свої негативні зерна в свідомості багатьох наших українців, які до цього часу не вірять у те, що це була боротьба за незалежність України. Маючи всі матеріали, Іван Чайка вирішив викласти їх у художній формі. Мовляв, хотів доступно розповісти читачам правду про події історичної давнини. Додав, цей роман ще й до річниці Української революції. Почала читати роман бібліотекарка Юлія Крамарєва. Вона ділиться, це як книга-енциклопедія. У ній жінці найбільше сподобалися художні описи. Дуже багато звичаїв, навіть такі от якісь колядки, щедрівки, якісь пісні, які от, ну, раніше я не чула. Дуже там описано цікаві обряди, ця віха. Наприклад, я в Полтаві живу скільки років, да, все життя, і я ніколи не чула цей момент, що от колядують також і літом, не тільки зимою, а от тут, в Лютенці, цей обряд зберігся. Жінка додає, прочитала лише 150 сторінок. Утім, над кожним абзацом вона думає, обмірковує. Під час праці над романом Іван Чайка використовував особисті щоденники головних героїв. Усі персонажі твору були реальними людьми. Їх переживання і побут детально описаний на сторінках книги. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».